У студії Вікторія Ковцан, вітаю. Як діяти у складі протидиверсійної групи, стріляти та кидати гранату? Усе це та не тільки у суботу навчали резервістів окремого Калузького батальйону територіальної оборони. Попрактикувати навички вони приїхали на базу навчального центру «Старий Лисець». Далі Мар'яна Басалега. 96 резервістів із Калузького району упродовж 5 днів вправлялися у різноманітних військових дисциплінах. Зокрема, у суботу, 14 липня, у 4-й день зборів на базі навчального центру «Старий Лисець», бійці вчили, як діяти в складі протидиверсійної групи. Кричи, гранати Також їх вчили, як встановлювати міни, та розповіли про тонкощі розмінування. Окрім того, показали військове знаряддя, яким користуються у Збройних силах. Також на полігоні резервістів навчали стрільбі. Ще одна вправа, яку сьогодні практикують – кидання гранати. Дві третіх з призваних резервістів, які зараз проходять навчання, ніколи не служили, а тим паче не стріляли. Тому такий досвід для них був першим. До цього часу автомат, справжній автомат в руках не тримав, стріляв так десь колись в тирі. Це потрібно, на мою думку, всім, щоб хоча б мати можливість захистити себе і свою сім'ю. Навчали резервістів тренери-волонтери, у яких за плечима чималий досвід, оскільки практично кожен з них брав участь у веденні бойових дій. За 5 днів інтенсивної підготовки можна навчити елементарних дій солдата в бою. Ну, звичайно, що професіонала не зробиться, але військовослужбовець буде навчений вміти користуватися зброєю, виконувати вправи з вогневої підготовки чи інші дії, які необхідні при веденні бою. Ці заходи планується проводити щорічно, планово нашим командуванням. Я рахую, що ми повинні готувати людей, воно багато що дає, не тільки в професійному плані, а в тому плані, що у людей якийсь є патріотизм виникає, у людей є військове братство. Тобто ми розуміємо, що ми не повинні пугати людей армією, а повинні їх тягнути сюди, до нас, щоб вони розуміли, що ніхто їм поганого не хоче. Ну і крім того, вони повинні тут прийти до того з розумінням, що якщо прийде сюди ворог, вони готові дати відпор. Тобто ми не здамося, ми захистимо свою державу. По завершенню навчань бійці отримають не тільки практичний досвід в різних військових дисциплінах, але й зможуть підписати контракт на проходження резервної служби в підрозділі територіальної оборони. Мар'яна Басалига, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Посів коноплі та 10,5 кілограмів марихуани правоохоронці знайшли у мешканця Калуша. Приблизна вартість вилученого – понад 500 тисяч гривень. Наркотичні засоби вже були розфасовані в поліетиленові пакети та готові для реалізації, повідомили у секторі комунікації поліції області. Також на присадибній ділянці фігуранта поліцейські знайшли та вилучили 89 кущів вирощуваної коноплі. Вирішують питання про оголошення йому підозри та обрання судом міри запобіжного заходу. Всі вилучені наркорослини направили на експертизи. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді штрафу або арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Прикарпатська волейболістка гратиме у Лізі чемпіонів. Капітан національної жіночої збірної України Надія Кодола наступний сезон проведе у складі чемпіона Румунії клубу «Бухарест». 29-річна лідерка збірної підписала з новим клубом контракт терміном на 1 рік. Останні 3 сезони Кодола провела у складі французьких КАН, разом з якими двічі виборювала Кубок країни та двічі здобувала срібні нагороди. Наразі це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск дивіться вже о 8:30. Залишайтесь з нами.